польська історична наука другої половини 19-го, на початку 20-го століття зазнала значних трансформацій інституційного та теоретико-методологічного характеру. Вони були зумовлені як зовнішніми чинниками, передусім відсутністю власної держави та пов'язаної з цим планомірної опіки над наукою, так і внутрішньою логікою розвитку історіографічних процесів цієї доби, на котрі впливали тогочасні західноєвропейські теоретичні дискусії. Позитивістично-ранкеанська модель історичної науки з її гаслами верифікованості та науковості історичного знання, а також пропагандою ідей органічної праці для порятунку нації, помітно вплинула на процеси інституціоналізації та професіоналізації історичних студій. Зростання чисельності фахових істориків, створення нових наукових інституцій, організація дослідницьких товариств значно пожвавили наукове життя та зумовили появу історичних періодичних видань, як таких майданчиків оперативної фахової взаємодії. Тому дослідження професійного ландшафту історичної науки, що його у другій половині 19 століття створювали академічні установи та наукові товариства спільно з бібліотеками і архівами, буде неповним без вивчення його комунікативної складової – наукової преси. Від того часу друкований на шпальтах періодичних видань текст залишається одним з домінуючих способів трансляції інформації в історичній науці, що і зумовлює підкреслену увагу дослідників до журнальної періодики, яка дозволяє вловити ритми наукової комунікації тодішнього наукового життя. Новостворені журнали відігравали роль модераторів наукових досліджень у різних галузях історичної науки, ставали ареною теоретико-методологічних дискусій, знайомили представників фаху з новинками літератури, інформували про події професійного життя. Тому важко переоцінити ефективність наукової преси як майданчика для презентації та обговорення нових напрямків в історіописанні, а також продукування комунікативних стратегій спільнот істориків. Це робить таку історіографічну інституцію, як професійний журнал, важливим параметром вивчення комунікативного поля історичної науки. Водночас, більш прискіпливий погляд на явище наукової історичної періодики відкриває нові дослідницькі перспективи та дозволяє розглядати науковий журнал не лише як комунікативний засіб, а й як окремий історіографічний феномен з певними властивими тільки йому рисами та власним історіографічним доробком. Друга половина 19 століття ознаменувалася масовою появою професійних журналів. Історичний журнал Німеччини 1859 року, «Руська старина» 1870 року в Росії, «Рев'ю Гісторі» 1876 року в Франції, «Київська старина» 1882 року на українських землях, «Рівіста історія Італіана» 1884 року в Італії. Не залишились осторонь цього процесу і польські дослідники минулого, які в 1887 році представили власний перший фаховий науковий часопис універсального характеру «Квартальних історичний». Зауважимо, однак, що ці події в польській історичній науці передувала поява низки періодичних наукових проєктів різного рівня фаховості і галузевості та з різною мірою наповнення власного змісту історичним матеріалом. В силу відомих обставин, пов'язаних з поділами Речі Посполитої, більш вільно, у порівнянні з іншими польськими теренами, окупованими Росією та Пруссією, як гуманітарні науки загалом, так і науковий видавничий процес, зокрема, розвивалися в підавстрійській Галичині. Це було пов'язано з перебудовою Габсбурзької монархії в 60-70-х роках 19 століття і запровадженням конституційного устрою. Діяв Галицький Сейм, послів до якого обирали краєвий відділ і підпорядковані йому органи місцевого самоврядування. Королівство Галіції та Лодомерії отримало автономний статус, а влада зосередилась в руках польських еліт. У 1867 році польська мова стала урядовою мовою, а за кілька років розпочалися процеси полонізації освіти та науки краю. Це сприяло створенню найкращих умов для соціально-політичного, наукового та культурного розвитку поляків в Галичині. А два найбільші її адміністративні центри – Краків та Львів – стали головними аренами, на яких аж до відновлення в 1918 році польської держави розгортався цей рух. В Галичині традиції провадження наукової історичної преси більш давніми були в Кракові, де першим криптоісторичним виданням став орган Товариства наукового Краковського часопис
Рочники Товариства наукового Краковського, 1817-1872 рік видання. Його продовженням були рочник зажаду Академії імманентності в Кракові, 1873-1890 та рочник Академії імманентності в Кракові, 1891-1914. Діяли також справоздання з чинності посідзянь Академії імманентності в Кракові, 1890-1915. Окремі відділи Академії знань продукували власні часописи. Таким, наприклад, був пам'ятник Академії імманентності в Кракові, відділи філологічне і історично-філологічне 1874 року. Поза межами Академії знань видавалися криптоісторичні часописи «Пам'ятник Краковський» та орган Товариства Мілосніков історії і забитків Кракова «Рочники Краковські». У 1869 році була спроба створення першого спеціалізованого часопису, присвяченого старожитностям – рочник для археологів, нумізматів і бібліографів польських. Він діяв, видавався в 1869-71 роках. Поміж спеціалізованих видань були також архівом комісії історичної та записки нумізматичної. Початки становлення історичної преси Львова пов'язані, власне, з діяльності криптоісторичних Дзенніка Літерацького 1852-1870 та бібліотеки Оссолінських 1862-1869. Частину їхнього змісту займали дослідження з історії. До забезпечення високого фахового рівня перших видань неабияк доклався Ксаверій Ліскі, ключова фігура тогочасної львівської історичної науки. Він постійно наголошував на потребі створення суто історичного видання, пропонуючи на початках перетворення бібліотеки Оссолінських на спеціально історичний проект. Проте ці видання сходять з історичної арени. Натомість у 1872 році з'являється додаток місячний до газети «Львовський». Згодом став називатися «Пшеводник науковий і літерацький», що стає неофіційним органом Львівського університету, а також дидактичної школи Ліскі. Паралельно до цих проєктів у Львові вийшли три номери видання «Пшегланд», посвячені етнографії, історії і літературі польської і країв осцінних 1875 року, та від 1876 року діяв тут орган Товариства археологічного, часопис «Пшегланд археологічний». Аж допіру 1887 році діяльність Ліскі та його учнів виливається у створення першого історичного часопису універсального характеру, яким став «Квартальник». Процес створення наукових журналів продовжувався, і у 20 столітті у Львові постали спеціально історичні видання, що представляли Товариство Геральдичне, це місячник Геральдичний і рочник Товариства Геральдичного. Та з'явився криптоісторичний часопис «Русь». Як бачимо, при практично рівному кількісному співвідношенні видань Львова і Кракова у останньому переважали криптоісторичні часописи, більшість з яких функціонувала під егідою Академії знань. Натомість Львів демонстрував видавничий плюралізм, що проявлявся у більшій кількості спеціалізованих видань, а зосередження тут чисельного грона професійних істориків та організаційна діяльність Ліскі стали умовою створення першого на теренах Польщі Товариства історичного та постання першого польського фахового історичного часопису. Вивчаючи особливості розвитку львівської наукової історичної преси крізь призму діяльності «Квартальника» та низки місцевих спеціально- та криптоісторичних видань, нами було виявлено значну кількість архівних та історіографічних джерел, які свідчать про кропітку, багатолітню та різновекторну діяльність галицьких дослідників минулого у творенні простору наукової комунікації. Це актуалізувало також потребу вивчення практично незауваженого дослідниками поля діяльності історичних часописів Кракова, котрий поряд зі Львовом був найповажнішим польським історіографічним осередком автономної доби. Таке розширення географії, творення та діяльності видань до меж усього Галицького краю дасть можливість представити більш цілісну картину функціонування наукової історичної преси. У фокусі нашої дослідницької уваги перебуває декілька взаємопов'язаних завдань, вирішення яких дозволить всебічно вивчити окреслену проблему. По-перше, здійснити пресознавчий аналіз історичних часописів Галичини доби автономії, а саме визначити мету створення, цілі та завдання видань, їхній характер, дослідницьку спрямованість, цільову аудиторію, рецепцію в середовищі тощо. По-друге, потребують вивчення традиції діяльності на теренах Галичини наукової історичної преси.
А саме, витоки створення видань та їхні впливи на подальше постання та діяльність наукових проєктів, що супроводжувалося таким собі перетіканням як кадрового інтелектуального потенціалу, так і пропагованих ними ідей. Також вважаємо за необхідне з'ясувати особливості комунікації галицьких істориків в творенні та провадженні фахової наукової періодики. По-третє, потребують вивчення стратегії редакційної політики видань та з'ясування ролі редакційної колегії і авторського колективу у творенні видань. Викликає цікавість також і реконструкція щоденності функціонування редакцій. По-четверте, вельми важливим видається історіографічний аналіз змісту матеріалів історичних часописів. В цьому аспекті особливий інтерес представляє вивчення ключових понять, концептів, логічних прийомів, характерних для певного видання, методологічних орієнтирів, що своєю чергою є своєрідним опосередкованим способом відображення на його шпальтах так званого інтелектуального клімату епохи, або, як пише Рєпіна, живої тканини її інтелектуальної культури. Специфіка методологічного підходу, який ми пропонуємо в якості головного методологічного інструментарію, для нашого дослідження зумовлюється вирішенням його основних епістемологічних проблем, а також розумінням предмета та проблемного поля наукового пошуку. Однією з важливих цілей нашого дослідження є спроба показати феномен історичних часописів поза суто присознавчим контекстом і простежити впливи численних фахових, національних, ідеологічних, соціальних та психологічних чинників на формування їхнього образу. Тому загальним теоретико-методологічним підґрунтям дослідження є праця є запропонована і розроблена Тетяною Поповою соціокогнітивний підхід при зверненні до історіографічної проблематики, котрий передбачає вивчення сукупного впливу на розвиток науки внутрішніх, так званих інтерналістських і когнітивних, та й зовнішніх факторів. Відтак, найбільш придатною для реалізації завдань дослідження є теоретична модель нової культурно-інтелектуальної історії. На відміну від традиційної історії історіографії, цей напрямок тяжіє до методологічного плюралізму, міждисциплінарності, орієнтує дослідника передусім на дослідження інтелектуальної діяльності і процесів у сфері гуманітарного, соціального та природничо-наукового знання в їх конкретно-історичному соціокультурному контексті. Вихідним пунктом інтелектуальної історії, яка наприкінці ХХ століття оновила свої принципи, стало усвідомлення нерозривності зв'язку між історією ідей чи ідейних систем з одного боку і з історією всього комплексу соціальних умов інтелектуальної діяльності з іншого. Це спонукає інтерпретатора історичної думки постійно враховувати широке історико-культурне тло становлення історіографічних моделей. Обґрунтовуючи плідність цього напрямку для осмислення проблем з царин історіографії, цитована уже Рєпіна зазначає, у нас час принциповим стає процес врахування взаємодії, яка існує між рухом ідей та їх зовсім не абстрактним історичним середовищем існування. Тими соціальними, політичними, релігійними, культурними контекстами, де ідеї народжуються, поширюються, спотворюються, модифікуються і розвиваються. Такий підхід дозволяє звернути увагу на ті аспекти наукової історичної періодики, котрі до сьогодні фактично не попадали в поле зору дослідників, як пресознавців, так і історіографів. Важливо простежити, як конструювались та сприймались образи видань не лише в науковому середовищі, а й у свідомості сучасників, як жили ідеї, артикульовані зі шпальт часописів, яких змін, модифікуючись, зазнавали та як самі впливали на творення історичної свідомості. Відтак, реалізація культурно-інтелектуальної моделі відкриває нові можливості в дослідженні науково-історичної преси як історіографічного феномену. Дякую.